В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго» перерозподілили майже 9 мільйонів гривень фінансової допомоги. Ще 5 мільйонів надали аеропорту «Чернівці». За ці гроші на підприємствах виплатять зарплати співробітникам та погасять борги за електроенергію. За це рішення на сесії проголосували депутати міської ради. За рахунок перерозподілу коштів, які були передбачені на придбання попередньо ізольованих труб, на умовах співфінансування міста і Європейського банку реконструкції розвитку по реконструкції теплопостачання міста Чернівці. Реалізація цього проєкту дещо в термінах сувається, є узгодження з міжнародними інституціями, які курують цей проєкт, плюс до того, Теплокомуненерго частину робіт виконано за власні кошти, тому є така можливість на сьогоднішній день перерозподіляти ці кошти. 26 червня, після того, як виконком не виділив фінансову допомогу підприємству Теплокомуненерго, під міською радою зібралися півсотні працівників, які вимагали виділити майже 9 мільйонів гривень на виплату зарплат та погашення боргів. За словами директора «Чернівці Теплокомуненерго» Олександра Меленчука, зимою через вказівку Кабміну знизили тариф на тепло. Попри те, що у Чернівцях він був найнижчим в Україні. Водночас понад 90% від доходів підприємство перераховує «Нафтогазу України», тому грошей не вистачає. Олександр Меленчук каже, подали на розгляд виконкому економічно обґрунтований тариф. За минулу добу у Чернівецькій області лабораторно підтвердили 49 нових випадків інфікування COVID-19. Лабораторний центр дослідив 470 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 4850 випадків зараження COVID-19, 1916 людей одужали, 183 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожнецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За словами Вікторії Гатрич, наразі 42 пацієнти у важкому стані, з них у реанімаціях 35, на апаратах штучної вентиляції легень – 1. Приблизно 20 жителів Хотина перекрили дорогу, що з'єднує Чернівецьку та Хмельницьку області. Люди протестують через правки до проєкту адміністративного поділу, згідно з якими центром Дністровського району буде не Хотин, а Кельменці. Про це Суспільному Буковини сказала журналістка районної газети «Хотинські вісті» Тетяна Коваль. Учасники кажуть, акція безстрокова. Перекриватимуть дороги, поки адмінподіл не затвердять за попередньо узгодженим планом, де центром Дністровського району є Хотин. Вчора у профільному комітеті внесли правки щодо районування області. Планують створити три райони – Чернівецький, Дністровський та Гірський з центрами у Чернівцях, Кельменцях та Вижниці. Водночас 12 червня Кабмін затвердив три райони, серед яких був Хотинський з центром у Хотині. У Чернівцях підрядник не встиг завершити ремонт молодіжного центру. За тендерною документацією роботи мали закінчити ще вчора. У центрі відновили стіни, замінили проводку, втім сантехніку та світильники не встановили. Коли молодіжний центр здадуть в експлуатацію, дивіться далі. В цій частині буде бібліотека по цій стіні. В тій частині тут буде місце під проєктор. Тут ми залишили цю білу стіну, щоб проєктувати щось. Тут зробити з палетів місця для сидіння. У молодіжному центрі буде 4 кімнати. Для бібліотеки закупили стільці, лампи та килими. На кухні пофарбували стіни. Тут у нас буде коворкінг, в тій частині можна посидіти, попрацювати там з нормальним Wi-Fi в комфортних умовах. Тут ми передбачаємо такий стіл для кімнату для переговорів. Тут люди собі збираються, проводять наради. Тут будемо доробляти такий собі пандус, щоб була по максимуму безбар'єрна зона. У приміщенні замінили вікна та двері і облаштували убиральню для людей з інвалідністю. Голова громадської організації «Центр молоді Чернівців» Олександр Гуляєв, який курує центр, каже, запланований інтер'єр довелось змінювати частково через недофінансування. Ми обрали стиль лофт. Лофт – це такий універсальний стиль, який підходить, якщо немає дуже багато грошей, але хочеться зробити, щоб все було гарно і красиво. Воно виглядає трошки брутально, але, повірте, для нас, для молоді, це нормально, це взагалі по тренду.
За даними Прозоро, на ремонт молодіжного центру цьогоріч виділили понад 400 тисяч гривень. Роботи припинили у березні через недофінансування, каже головний інженер фірми-підрядника Олег Гаценко. Договор начальний був заключен в прошлом году, но так как выделили всего лишь 100 тысяч, и за 100 тысяч мы сделали, то после этого мы сидели, ждали команды, когда будут выделяться деньги. Поэтому, да, мы на собственном энтузиазме выполняли кое-какие работы. Олег Гаценко каже, планують завершити ремонт впродовж 3 тижнів. За цей час відремонтують дах, підлогу, встановлять сантехніку та світильники. За словами директора департаменту земельних відносин міської ради Миколи Собка, гроші підряднику виплатять після завершення ремонту. Кошти десь в межах 450 тисяч, в принципі, є. При умові, якщо виконаних робіт не буде там якихось порушень, там ще будуть зазначені відповідні роботи і ті розцінки, які зазначені в проектокошторисі, звісно, вони будуть оплачені. За словами Олександра Гуляєва, молодіжний центр запрацює, коли оберуть керівника та наберуть штат працівників. Там проводитимуть лекторії, семінари та тренінги. Комунальна установа вже створена, втім гроші на її фінансування поки не виділені. Ірина Капуш, Роман Пилаток. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19-й годині.